Відомий голівудський кіноактор Сильвестр Сталлоне пішов за прикладом свого колеги Мадса Мікельсона. На сторінці свого мікроблога актор опублікував фотознімок невелику арт-роботу свого друга. Цей живопис мого хорошого друга було зроблено зовсім нещодавно, розповідає знаменитість своїм фоловерам. Чудова робота в стилі його виконана дуже вміло. Пост набрав вже кілька сотень тисяч лайків, проте знайшлися й ті, хто розкритикував портрет Сталлоне, назвавши його дитячою мазнею. Так, сучасне мистецтво розуміє не кожен.